Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім останні новини, які трапилися в Польщі і не тільки за останній тиждень. Ну що ж, переходимо до новин. А перед тим, як ми розпочнемо, хотів би вас повідомити, що в кінці цього відео є дуже важлива інформація для заробітчан, які працюють на території Польщі або ж хочуть приїхати сюди на роботу. Генеральне консульство Польщі в Києві буде закрито від 18 вересня на необмежений термін. Коли воно відкриється, тобто, не буде поки що відомо. Якщо я буду мати цю інформацію, я обов'язково вас повідомлю. Ну що ж, друзі, розпочну я сьогоднішні новини від інформації, яка шириться зараз інтернетом, і багато хто хайпує на цій інформації, відносно того, що Європарламент десь там сказав, що вони через зміну там якогось прокурора хочуть забрати в Україні безвіз. Як ми пам'ятаємо, що майже щороку Європарламент говорить Україні або ж українській владі про те, що вони заберуть у нас безвіз. Але до сьогодні поки що цього не сталося. Тому не вірте телевізору або ж хайповим новинам, що в Україні заберуть безвіз. Сподіваюся, друзі, що ви зрозуміли, чому не завжди вартує вірити телевізору. Ну і наступною нашою новиною буде те, що я говорив на початку, воно є дуже важливим для заробітчан. А саме, якщо ви працюєте в працедавця на будь-якій умові, тобто на будь-якому трудовому договорі, він вас може звільнити в будь-який момент. Тобто ви скажете, як це? Я працюю на умові о праці на час неокрешлений, і він мене може звільнити в будь-який момент. Як повідомляють правники, а саме юристи польські, які на цьому спеціалізуються, про те, що існує зараз такий пункт в Кодексі праці, що він дозволяє звільнити працівника, якщо той, наприклад, не погодиться зробити щеплення від коронавірусу. Тобто, якщо працівник буде загрожувати всій діяльності підприємця цього або ж працедавця по-нашому, то він може вас звільнити без попередження, або ж зменшити вам зарплату, або ж змінити ваше місце роботи. Тобто, якщо ви не погодитесь на щеплення від коронавірусу, то працедавець може понизити вас в посаді або взагалі звільнити, і він все це зробить законно, і доказати ви нічого не зможете, тому що це є в Кодексі праці. Але хотів би доповнити, що не всі роботодавці будуть знати про це, адже малі підприємства навіть цим не заморочуються. А от великі гігантські підприємства, де працюють сотні і тисячі працівників, обов'язково про це будуть знати. Якщо у них, наприклад, буде спад в прибутках, або ж в оборотах, або ж в замовленнях, вони обов'язково скористаються цим законом і, можливо, знайдуть ще лазійку, якою вони зможуть ще швидше це зробити, тобто звільнити вас. Сподіваюсь, друзі, я зміг донести до вас цінну інформацію. Також прошу вас, якщо ви недавно перетинали кордон, або ж відбуваєте самоізоляцію, або ж як вам допомагають працедавці в проходженні самоізоляції, чи дістали ви безкоштовні продукти, ну і інші нюанси, які ви тільки можете описати на нашому каналі. Якщо ви поділите свою історію, то ви комусь допоможете, за що ми будемо дуже вам вдячні. А наразі у мене, друзі, все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.